Купальний ранок продовжується. Велика кількість українців їде за кордон задля того, аби покращити свій рівень життя. Як їм там живеться, чи важко заробляти гроші, та чи планують вони повертатися в Україну? Про все це сьогодні поговоримо з заробітчанкою Анною Данилюк, яка довгий час уже працює в Італії. Доброго ранку! Доброго ранку! Але... Доброго ранку так. Вам усім! Але мало того, що будемо говорити про заробітку, будемо говорити про власне про збірку поезії, будемо так називати, що треба мати дуже великий патріотичний дух за кордоном, щоб писати про свою батьківщину. Але насамперед, пані Анно, хочемо вас запитати, от чому саме виїхали за кордон так на роботу саме в Італію, що вас спонукало це зробити, і яке місто, який курорт ти можна назвати, чи то назвеш курортом, не знаю. Так, як ви вже мене представили, знаєте, хто я є. Я уродженка з Тернопільщини, з 70-го року живу в місті Тернополі. Я є працівник, складський працівник Тернопільського заводу «Ватра» з 15-річним стажем. Вже зараз працюю в Італії, емігрантка. І от що спонукало, із різних соціальних, економічних і політичних, будемо казати, з різних і особистих потреб, так, багато людей повиїжджали за кордон, щоб рятуватися, рятувати сім'ї. І от я одна із тих іммігранток, поїхала, щоб допомогти дійсно сім'ї, тому що сталася така біда, будемо казати, захворіла дочка. І от з Божою допомогою все стало на свої місця. І може я виросла в такій сім'ї, де мене виховували в релігійному дусі. Я мала таку прабабуню, яка завжди молилася і мені казала: «Дитино, не забувай цього, без Бога ані до порога». Ну я як дитина це розуміла. А потім я, як вже в житті усвідомлено, зіткнулася з різними проблемами, як в житті ми всі стикаємося. Але це не головне. Це головне, бо тому що в житті повинно бути. Є взлети, є падіння. Падіння повинні бути. Тому що тими падіннями Господь нас укріпляє у дусі. Додає нам тої сили, тої впевненості, тої такої надзвичайної сили, знаєте, такої, що навіть не повіриш, що ти могла таке зробити. І от я дякую Богу, я сильна жінка. От дякую Богу, у мене такий девіз по житті є. Вірю, що жінка сильна я і вольова, люблю усіх, люблю життя. Надійними шляхами хай провадить мене Господня праведна рука. Но є люди, які є жінки, які, як би сказати, може слабші у дусі. І їм дуже важко переносити цю розлуку, нам всім важко. Є різний тягар за домом, за дітьми, ну є ще тягар чужини, який дуже там притаманний усім. І от люди важко це переносили, а я не можу, я дуже люблю людей. Мені допомогти комусь, і хтось як засміється, подарує мені усмішку, я тим живу. І от я почала, як би сказати, розмовляти з людьми, зустрічатися в церкві, в школі, тому що ми мали такі належні умови нам дають, щоб ми могли там і віддихнути, і зготовити обід, і, як би сказати, поговорити з домом. Все це безкоштовно. І я почала, взялася за перо, щоб подякувати Богу від себе особисто, що я можу дати молитву і подяку. І на людям допомогти піднятися духом. І ви розумієте, багато я написала, 580 книжок я подарувала людям. Вони є на різні теми, але саме така актуальна тема, яка мене заторкнула, це торкнулася душі і серця, це тема заробітчанства. І от люди кажуть, твої збірки, твої книжки лежать разом з молитвами. Я встаю, молюся, і беру твою книжку, і мені стає легше. І написали мені такий відгук: «Спасибі за ті слова, що піднімають з болю. Розбудімо дзвони наших душ. Наскільки це приємно, я не зря прожила життя. За такі слова варто жити». І от я тішуся тим, що я допомогла людям, якось підняла їх, якось знайшла це слово, бо слово – це є зброя. Слово можна підняти, опустити, можна, як би сказати, розбудити, словом можна все зробити. І от хочу я вам сказати, що таке іммігранти, хто такі іммігранти ми. Отакий вірш я написала.
живем руками на чужині, тяжку розлуку терпимо, за краще життя і добробут родини кожен день убійдемо. І з вірою, і надією долаєм долі нелегкої шляхи, перемагаємо з любов'ю в серці і так знімаємо тягарі. Бо без терпіння і любові із життя не візьмемо нічого, воно покірне і легке для тих, хто справедливий, сильний в дусі з Богом. Люди з безбежною любов'ю в серці, з великим терпінням у душі, тільки вони можуть називатись цим словом емігранти в чужині. Дуже гарно, так, дякуємо. І от я хочу запитати одразу ж, бо всі люди собі думають, а більшість людей, які ще не були за рубежем, думають, от поїду собі там в Італію, в Польщу, в будь-куди іншу європейську країну, і там буде як медом помазано. Але от що ви скажете стосовно цього? Ви спростуєте, от, наприклад, чи навпаки підтвердите і скажете справді, так, не так все легко, як собі думати, коли ти тут. От, що справді там буде важко, ну, потрібно мати сильний дух і стійкі нерви до того, щоб там працювати довший час. Так, я не можу так підтверджувати прямо. Це саме ваша думка. Так, отака моя думка. Завжди потрібно бути людиною в душі. Це в першу чергу. Якщо ти будеш людина і будеш справедливо відноситися, і будеш мати душу до тих людей, тому що ми працюємо з старенькими людьми, тебе будуть поважати, любити, ти будеш членом їхньої сім'ї, вони будуть прислухатися до твоєї думки. Твоя думка може бути часом основною, яку можуть відкинути від всіх членів сім'ї, твоя думка може стати основною. А чим саме ви займаєтеся? Так, ми доглядаємо стареньких людей. А крім того, ще після обіду в четвер ми маємо половинку дня вихідного і неділі, і святкові дні. От я ще, як би сказати, ходжу на такі заходи в Асоціацію України ОНЛЮС. Я там свою презентацію робила, презентувала поета Євгена Хміля, нашого тернополянина. І ми там різні заходи проводимо. 8 березня, День жінки, День матері. От мене запрошували на День матері взагалі провести цей. Тільки я сказала, що я на Україні, от готуюся. І дуже добре, нам там дають такі, знаєте, належні умови. Ми можемо там і поспівати, і посидіти, розказати всі свої жалі, нас вислухають, нам допоможуть, нам зарадять. Нас запрошують, не маєте куди піти? Приходьте, заходьте, віддихайте, відпочивайте. Паняно, яка кількість взагалі українців в Італії? Чи велика кількість? І хто це переважно, жінки чи чоловіки? Переважно їхали в Італію за кордон жінки. Тому що в Італії краще, легше знайти роботу жінкам, ніж чоловікам. А який там є спектр вибір діяльності? Куди, ви знаєте, якщо ви гарний фахівець, наприклад, я знаю людину, яка масажиста, пані Тетяну з поліклініки Ватрівської, от вона себе там знайшла. Вона хороший масажист, відкрила свою таку, скажімо, невеличку клініку. Знайшла себе повністю. Можна знайти себе. Там талант, розум, доброта, людськість цінується. І ми маємо всі належні умови, ті самі, що і італійці. А як взагалі живеться італійцям? Який у них рівень життя? Чи заможні там родини, чи навпаки є такі посередні, чи в бідності? Є посередні, є, ну, але, знаєте, вони рахуються, я би сказала, не посередніми. Тому що навіть ті посередні і бідні, вони можуть взяти нас, жінок, доглядальниць, і оплачувати нам зарплату, оплачувати. Що в Україні не можуть собі іноді дозволити. Так, не можуть собі в Україні взагалі про країна про цю мінімальну стабільність навіть не може і думати. У нас такого немає. Ще хочеться поговорити про вашу збірку поезії, а так від Анни Данилюк. Хочеться більше почути зараз ще поезії. І скажіть, будь ласка, скільки часу ви їх писали впродовж тих всіх років, як ви були там в Італії? Тобто це не було там, якийсь місяць часу натхнення, от і хочеться вже писати той місяць, чи це впродовж років, справді це все? Справді це було впродовж років, я кожного року видавала книжечку. Я сиділа вечорами, вдень я працювала, вечорами я сиділа, от було таке натхнення, в 3 години ночі я збуджуся, сідаю на балкон і от пишу. Кожна моя розповідь переходить через мою душу, через моє серце, наплачуся, ранком помиюся.
і щаслива, далі працюю. І дуже рада, якщо я... Потім дуже багато мені, як би сказати, таких запитань було. От напиши для мене, от дочка закінчує школу, випускний, я не можу приїхати. Напиши мені щось гарне, напиши гарне поздоровлення, напиши про мою родину, я тобі розказала, напиши. Ти знаєш, ми отакі рамки гарні купили, фотографували, показують мені. Це ми поставили, мій син як читав, в нього руки тряслися. Ну наскільки це приємно, я тим живу. А до речі, часто до вас їздять ваші рідні, близькі, чи навпаки часто. Ви їздите? Часто дуже вони приїжджають до мене, тому що ми маємо місяць відпустки, їздимо віддихати, вони хочуть все побачити. І крім того, ми їздимо, як би сказати, по роботі з тими людьми, де я працюю. У нас телефонний дзвінок. Доброго ранку, ми вас слухаємо. У вас є запитання? Доброго ранку, студія. Мене звати Катерина. Я хотіла попросити, аби пані Анна зачитала якийсь свій вірш, бо мені дуже подобається розмова. Дякуємо. Прохання від наших телеглядачів. Милі серцю місця, ви знаєте, найкраща дорога – це додому. Всі дороги знаю, бо, як би сказати, за Радянського Союзу ми так багато не їздили за границю, але по наших країнах, 15 республіках ми таки їздили. І от такої довгожданої дороги, і такої, як би сказати, радісної і щасливої дороги ніколи в мене не було. Це була перша моя дорога, повернення перший раз Італії додому, де я пишу такий вірш «Милі». Дорога додому таке. Зараз я його зачитаю. Дорога додому. Іду дорогами життя, думками завжди я з тобою. Мій рідний краю дорогий, дощами вмитий і сльозою. Ласкаве сонце миру і життя зійде у кольорах заграви. Благословить твої пшеничні поля, карпатські гори, ріки і луги в шовкових травах. Справді дуже зворушливо. І задушевну пісню соловей співав зеленім гаю. Привітно зустрічають тут гостей на вишитому рушнику із короваєм. Красу твою ні з чим не порівняти, такої більше нема ніде. Завжди додому повертати дорогою, що вишиттям цвіте. Дякую. Оце я розумію, справжня українка, а так, яка до переживає це все в собі. І це справді дуже зворушливий вірш. Дуже, дуже, дуже сильно нам подобається. І бачите, нашим телеглядачам також телефонують в студію, і їм дуже подобається ваша збірка поезії. І от що я хочу сказати. Італія, моя Італія з руками. Я перший за 4 роки я свій такий написала перший вірш «Моя Італія». Але пройшло багато років, нічого не змінилося, і я це саме написала. От Італія стала для мене другою батьківщиною. І що я хочу зачитати і сказати? Як би гарно не говорив віршем, ви зрозумієте так. Більше. Багато літ в Італії працюю, так ніби не змінилося нічого. Ті самі враження, як перші. Чогось добавилось, віднялось, як у кого. Ми різні всі, но всі у пошуках за щастям. Кожен по-своєму суть щастя розуміє. Хто в злі добра шукає, міняє, залишає і знаходить, а потім на круги своя вертає. Життя потрібно прийняти таким, як є. Терпіть, старатись і добром платити. Бо знаємо, що на чужій землі чогось утратили, чогось змогли добитись. Є у життя дві сторони медалі. Чи тут, чи вдома там на Україні. Щось треба вибрати і жити, на краще змінювати кожну днину. Людей розумних працювати. Життя ні трошки не лякає. Старанням, працею, терпінням, добротою рясні плоди добра радо збираєм. У вихідний купаємось на морі, на сонці ніжимось і загоряєм. І про здоров'я можемо подбати, поїхати в цікаву подорож, якщо бажання маємо. Якщо ми повертаємось додому, то на границі зупинімось. В один бік Україні, в другий Італії. З подякою, низенько поклонімося. Тобто ви так на роздоріжжі і Україна, і Італія вже стали для вас? Україна, ми завжди залишаємося українцями. Де б ми не були, Україна – це є все для нас. Як би вам сказати, Україна – допоки ми. Але я би хотіла дуже жити на своїй землі,
нос італійськими законами. Класно. Давайте тоді основне запитання, як на мене, в цій темі розмови. Як вважаєте, чи реально Україні досягти такого рівня життя, аби наші громадяни не виїжджали за кордон? Ви знаєте, з визначенням ворогів дуже важко. Це потрібно кілька поколінь. Тому що життя все розставить на свої місця. І це реально, але це пройде дуже багато часу. У нас в гостях Анна Данилюка, заробітчанка, так, і жінка, яка видала збірку поезії про батьківщину, саме про Україну, трішки і про Італію. Так, але ми вам хочемо подякувати за те, що завітали на студію, за те, що трішки, можливо, раніше прокинулися. От, і, звісно, зачитали нам класні вірші. І які надихають, так, допомагають іншим вашим колегам, так і в Італії, і в інших куточках нашого світу, все одно пам'ятати про батьківщину. Ми перейнялися тим духом, справді, от кажу, як є, тож бажаємо вам хорошого, вдалого дня. Приходьте до нас ще в гості. Дякую вам, але я би дуже ще захотіла прочитати вам і подякувати також за запрошення, що я вважаю себе дійсно щасливою жінкою, тому що маю у душі ті неоціненні скарби життя, віру, надію, любов і милосердя. Життя укріпило мене у душі. І дякую Богу, що маю за дітей, за внуків. В житті можна все подолати з силою духу. Хай ангел-хоронитель допомагає і ніколи не полишає нас. Дякую Господу за все, дякую всім за все. І тобі, дорогий, доброзичливий і мудрий читачу, за те взаєморозуміння, єдність і підтримку, які не залишають нас, якщо ми будемо дивитися вперед з надією, назад з вдячністю, вгору з вірою, а навколо себе з любов'ю. Так, найважливіше. Так, вишенька на торті. З любов'ю, це правильно. На таких словах завершуємо нашу розмову. Дякуємо вам ще раз за те, що завітали. Бажаємо тільки гарного настрою, гарного дня. І, звісно, пам'ятайте про батьківщину. Нехай ваші діти також тішаться вашою присутністю вдома. Не залишайте їх насильно надовго, так, аби ви були трохи більше разом.